Радіо UA Чикаго. Чикаго, мене звати Христина Луцик, і традиційно щопонеділка говоримо про важливе та актуальне все, що відбувається на теренах українського Донбасу, що відбувається вздовж усієї лінії фронту. Аналізуємо, спілкуємося з нашими українськими військовими, розповідаємо вам їхні історії. Власне, сьогодні особливий і дуже болючий для нашого радіо випуск, адже завжди складно говорити про втрати, а особливо, коли йдеться про людей, яких ми знали, які доєднувались до наших ефірів, які були гостями, власне, в цих моїх інтерв'ю з фронту. І сьогодні дуже болісно говорити про те, що на війні загинув Тарас Севенький. Я думаю, люди, які слідкують за нашими ефірами з фронту, вони знають про Тараса, про те, що це дуже молодий та перспективний хлопець, який працював з першого дня повномасштабної війни, разом з своїм татом пішов до військкомату, не злякався в перші години повномасштабного вторгнення, а одразу зі Львова приїхав на фронт, аби допомагати, аби підтримувати і бути корисним. І, власне, Тарас своєю мужністю неодноразово доводив, що він на своєму місці за цей період війни. Він брав участь в боях на дуже гарячих напрямках. Це, зокрема, і Херсонщина, бої за місто Бахмут. І такою відзнакою того, що це дійсно була якісна робота, є величезна кількість державних дуже високих нагород від генерала Залужного, зокрема, які вручали Тарасові за життя впродовж цих півтора роки служби. І дуже болісно зараз говорити про те, що Тарас Севенький, друг Сивий, загинув 13 листопада, виконуючи бойове завдання. Друзі, ми хочемо, щоб сьогодні, в цей день, ви послухали одне з інтерв'ю Тараса, яке ми взяли в нього буквально півроку тому, влітку, якраз поблизу Бахмуту. Це частинка про те, що мотивувало цього молодого, перспективного хлопця залишити свій побут, залишити рідний Львів і поїхати на війну. Давайте послухаємо Тараса. Давайте віддамо йому шану. Слава Україні! Слава українським героям! Пам'ятаємо, шануємо, бережімо пам'ять. До війська я потрапив у 9 ранку 24 лютого 22 року, як тільки почалась війна. Дивлюся, завдано ракетний удар по всій Україні, перевірив, все, почалась війна. Рюкзак на спину і поїхав в воєнкомат. Ти звідки? Зі Львова. В мене тато, я кажу, що ми на полі бою не переможемо, має щось статися всередині Росії. А я от як приїхав сюди до хлопців, то справді побачив перемогу на полі бою, бо працюємо дуже-дуже-дуже ефективно. За півроку, за рік, але ми їх доб'ємо тут. Я зараз от захоплений своєю роботою. Ну, та повертатися я буду до Львова, але стараюся не думати про якісь плани, бо от то багато кого морально от воно ламає, вони там собі намріяли. От я прийшов сюди на місяць, прийшов на два, бо війна мала так швидко закінчитися. Я от ставлюся до того, що війна — це вже як частина нашого життя. Ну, це буденність ніби. Це норма, і стараюсь не думати, що буде далі. Поки ти живеш та й роботу, яку маєш? Ну, як кажуть, планування от максимум один день. Живемо одним днем. Радіо UA Чикаго.